Ну, а суттєве погіршення ситуації із коронавірусом у столиці, яке й призвело до локдауну, неабияк відобразилось на столичних лікарнях і медзакладах. Госпіталізованих побільшало, важких випадків також, ми про це постійно розповідаємо. А от як медики боролися із коронавірусом, ми зараз поговоримо із директоркою Департаменту охорони здоров'я КМДА Валентиною Гінзбург. Вона на прямому зв'язку зі студією. Пані Валентино, вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, от яка нині ситуація у столичних лікарнях, яка заповненість ліжкомісць саме ковідними хворими? На сьогодні завантаження складає 43%. І якщо ми говоримо про дитячі родопоміжні заклади, то 21%. В порівнянні, для того, щоб вразили цифри, десь 5-6 квітня завантаженість була 85%. І якщо сьогодні на ранок перебуває 2800 пацієнтів з підтвердженим ковідом, з підозрою та пневмоніями, то в пікові дні це було 5300 пацієнтів. Пані Валентино, тобто локдаун справді от він допоміг хвилю цю трошки знизити кількість хворих? Я б говорила не про трошки, а саме от з точки зору статистичних показників, дійсно доказали свою повну ефективність. На от скільки додатково в цю хвилю епідемії довелося додати ліжко-місце для хворих на ковід? Близько 1100 ліжок місто додало, враховуючи що і очікуючи збільшення захворюваності. І потрібно сказати про те, що 84% ліжок вони забезпечені киснем. Якщо говорити на сьогоднішній день, 50% пацієнтів перебувають і є кисневозалежними. Ну от що тепер робитимуть з тими ліжкомісцями, які, я так розумію, їх або перекваліфікували під ковідних хворих, або просто додали? Тепер ці ліжка, вони для чого будуть використовуватись? Ну, перш за все, ми говоримо про те, що лікувально-профілактичні заклади здійснювали як ургентну планову госпіталізацію за напрямками. І саме ситуація з ковідом привела до того, що ми були змушені перепрофілювати ліжка під ковід. Зважаючи, що зараз помаранчева зона, я маю надію, що ми перейдемо в жовту зону, і відповідно до постанови Кабінету міністрів це дозволить здійснювати планову госпіталізацію. Отже, кожен заклад зможе надавати планову госпіталізацію, планову медичну допомогу за тими напрямками, якими вони спеціалізуються. Але в будь-який момент ми можемо повернутися і розгорнути ліжка для інфекційних хворих. Ну і так само планові операції, я так розумію, теж, якщо люди от вони чекають. Абсолютно, да. Планова допомога, в тому числі і оперативні втручання. Так, а скажіть, будь ласка, якщо можна, щодо виїздів швидкої, чи маєте ви інформацію, скільки виїздів було у пікові дні, скільки тонн кисню споживали лікарні, і який рекорд госпіталізації був? Якщо говорити про загальну кількість викликів, то вона сягала десь 1900 викликів на добу. Якщо ми говоримо цікаво про ковіду, пацієнти з ковідом, з підозрою пневмонію, то госпіталізацій, я підкреслюю, госпіталізацій було близько 780-750 на добу. Зараз ми маємо до 300 госпіталізацій. Тому дійсно локдаун цей вплинув і зменшив показники. І мабуть, якщо б ще всі кияни дотримувалися всіх заходів, то ми мали, може, більше стислі терміни зниження захворюваності. А що стосується використання кисні, то дійсно теж вони вражають. Чому? Тому що більше 80% пацієнтів в пікові дні вони потребували кисню. І на сьогодні, як я вже зазначала, лише 50%, а використання це 50-60 тонн на добу використання кисню потребували всі лікарні, які надавали таку допомогу. Пані Валентино, ну а як триває вакцинація? Ми постійно говоримо, навіть от за минулу добу в Україні аж рекорд, 73 тисячі людей вакциновані. У столиці, в медзакладах, медики,
чи багато людей щепили, і люди 65+, яких теж зараз мають щеплювати? Ну, перш за все, я хочу подякувати наших медичних працівників, які злагоджено працюють і все роблять для того, щоб забезпечити вакцинацію всіх бажаючих киян. А відтак і киян, які дійсно відгукнулися і приходять на вакцинацію. Сьогодні лідер місто Київ по вакцинації, по кількості вакцинацій. 68871 особа вакцинована на сьогоднішній день. За минулу добу 8362 громадяни було вакциновано. Тому ми дійсно лідери як по добовій вакцинації, так і в цілому. І хочу зазначити про те, що якщо ми говоримо про медиків, близько 21 тисячі вакциновано медиків, а починали ми з бажаючих близько 10 тисяч. Тому довіра зросла як серед медичних працівників в першу чергу, а відтак і вплинуло це на показники бажаючих вакцинуватися в тій категорії, яка дозволяє дорожня карта Міністерства охорони здоров'я затверджена. Угу. Ось так. Ну, а що стосується штамів коронавірусу, ми напередодні говорили про те, що якраз в західних областях деякі штами коронавірусу, вони раніше там з'явилися мутовані, так? І тепер ось в центральній, східній Україні ці штами аж сюди дійшли, там індійський штам, наприклад. Наскільки зараз ковід важче переноситься, чи є от дуже складні випадки, і яким чином все ж таки людині зрозуміти, що вже потрібно звертатися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням? Мабуть, я б розпочала з того, що ви вірно підмітили про те, що дуже такий зв'язок тісний від того, як коли ми починаємо святкувати, відпочивати. В минулому році у нас була Одеса, потім Закарпаття, і ми мали те, що мали, на превеликий жаль. Тому кожна особа, кожен громадянин відповідальний за своє здоров'я. І він відповідальний, повинен дотримуватися всіх рекомендованих заходів. Це носіння маски, це миття часто рук і це фізична відстань. Це єдине, що може убезпечити. І тому зараз ідуть свята. Ми розуміємо про те, що велике бажання буде йти до великих громад, до сімей, спілкуватися. Але знову ж це може привести тільки до того, що ми будемо мати через деякий період часу зростання захворюваності, те, що ми вже от впродовж року абсолютно відслідковуємо і підтверджуємо як захворюваності, і показниками госпіталізації. Тобто хотілося звернутися до киян і попросити, щоб вони залишилися вдома і дивилися священне богослужіння саме вдома і убезпечили себе, своїх близьких від подальшого захворювання. Тому що просто так не прийде те, що сьогодні люди роз'їхались по країнам, то безумовно зростає вірогідність заносу в Україну нового штаму коронавірусу. Пані Валентино, дякую вам за ваші відповіді. Ну, будемо дуже сподіватися, насправді, що ці свята минуть і нам не доведеться повертатися до локдауну.